Хто такий Ніцше? Німецький філософ з цим розпіареним «Бог помер» та «Що мене не вбиває, те робить мене сильнішим»? Невизнаний сучасниками геній, ідеї якого випереджали свій час? Чи просто божевільний вусатий дядько? Ну, всього потрошку. Але що як я вам скажу, що його ідеї та роботи насправді можуть наповнити ваше життя сенсом? Перевернути з ніг на голову ваше світобачення та світосприйняття, розкрити вашу сутність та допомогти вам знайти себе. Ну або ж просто залишити з пустотою в серці, низкою невиправданих очікувань та звичайним нерозумінням. Все це може статись при неправильному трактуванні Ніцше, бажанні побачити та прочитати те, що висвітленим та написаним не було. І дійсно, кожен в його сентенціях може знайти щось своє, щось близьке до серця. В його словах легко загубитися, тому й неправильно його зрозуміти і трактувати. Так, сучасники його вважали антисемітом, ненависником жінок, людиною без почуття гумору. І не тільки сучасники. А й сьогодні подекуди люди до нього ставляться скептично. Або ж взагалі ніяк, просто тому що не розуміють його. Збігаючи наперед, скажу, я не збираюся в цьому відео розбирати біографію Ніцше, або ж спростовувати про нього міфи. Важко навіть уявити, скільки відео, скільки статей та книг вже було створено, та скільки ще можна створити про цю людину. Сьогодні я хотів би обговорити з вами одну із концепцій сприйняття людиною її життя, як це бачив Ніцше. А саме концепція амор фаці. Латинський вираз, який дослівно перекладається як «любов до своєї долі». Давайте спочатку розберемо, що ми підрозумовуємо під долею. Відповідно до тлумачного словника, доля – це хід подій, збіг обставин, напрям життєвого шляху, що ніби не залежить від бажання або волі людини. Інакше кажучи, це той шлях, яким події в нашому житті повинні статися, або ж причина, чому події мають статися саме так і ніяк інакше. Що ж таке любов? В нашому випадку це прийняття. Прийняття неминучого. Прийняття фатуму, того, що сталося, і того, що повинно статись. Концепція амор фаці має своє коріння в давній Греції і описувалась в роботах філософів-стоїків того часу, таких як Епіктет або Марк Аврелій. Так чи інакше, якщо за часів стоїків ця ідея була паростком, то Ніцше вже зривав її плоди. Відверто та обширно використовував її та інтегрував її як унікальну та невід'ємну частину своєї філософії. Чим же вона унікальна? Чому ми, люди 21 століття, повинні приділяти свій час та увагу тому, що було написано тисячі років тому назад, і декілька сотень років тому повторено та допрацьовано? Відповідь, як на мене, доволі проста. Людина, незважаючи на рік, століття чи тисячоліття, незважаючи на технологічний прогрес, інновації та середовище, завжди буде людиною, з усім її арсеналом емоцій, відчуттів та переживань. Вам знайома ситуація, коли ви ловили себе на думці створення альтернативного розвитку подій в минулому? А як щодо майбутнього? Ніколи себе не відчували закутими в його ланцюги? Були такі моменти, коли ви розуміли, що все, що б ви не робили, ви робите заради майбутнього? Чи ви і зараз так робите? Не зрозумійте мене неправильно, я не підводжу вас до нехтування своїм майбутнім, як і минулим. Скоріше, я хотів би просто запитати вас, коли ви останній раз приділяли свою увагу собі, без розкопок минулого і без будування ментального майбутнього? Для Ніцше амор фаці – це погляд на життя, а точніше точка опору для позбавлення себе тенденцій до жалю або суму по відношенню до так званої помилки в минулому, або бажання того, що сталося, статись по-інакшому. Це означає прийняття всього, що відбувається по відношенню до людини, як щось невід'ємне. І коли людина приймає це саме невід'ємне, вона починає вчитись. Вчитись розуміти, чому або для чого це невід'ємне було необхідним. Розуміти причини і наслідки цієї необхідності означає силу індивідуума для створення превентивних умов до подібних ситуацій в майбутньому, а отже створення своєї реальності, свого сьогодення та свого майбутнього.
Моя формула до величі для людини – аморфація. Коли людина не хоче нічого, щоб сталося інакше. Ні в майбутньому, ні в минулому, ні в цілій вічності. Але відверто, хто з нас не мав картину того, як усе має бути? Інакше кажучи, картину ідеальності, чи ідеального в нашій голові. Хто не вимірював рівень свого життя по відношенню до цієї картини? Хто не дивився в минуле з відчуттям провини, жалю, сорому? Хто не дивився в майбутнє з острахом? У кого в голові не проносились такі думки? Чому цей світ не відповідає моїм стандартам? Чому цей світ не такий, як я його хочу бачити? Можливо, в цій картині людина бачить себе заможнішою, сильнішою, красивішою чи щасливішою, ніж вона є зараз. І навіть якщо віддалено це може видаватись за мотивацією, тобто те, до чого людина стремиться, те, якою вона себе бачить, і те, до чого вона прагне. Фарби такої картини завжди тимчасові. І те, що на цій картині зображено, це всього лише викривлена пряма, ілюзія, спотворення себе. Сьогодні кожен дозволяє собі висловити своє бажання і свою найдорожчу думку. Отже, я також скажу, чого я бажаю від тебе сьогодні, і яка думка була першою, що промайнула в моєму серці цього року, яка думка стане для мене причиною, гарантією і медом мого життя відтепер. Я хочу вчитися, все більше і більше бачити прекрасним те, що необхідно в речах. Тоді я буду одним із тих, хто робить речі красивими. Аморфація. Нехай це відтепер буде моєю любов'ю. Я не хочу воювати проти того, що є потворним. Я не хочу звинувачувати. Я не хочу навіть звинувачувати тих, хто звинувачує. Дивитися вбік, відводити погляд буде моїм єдиним запереченням. А в цілому і загалом, одного дня я хочу стати людиною, яка казатиме тільки так. Однак аморфації немає потреби заперечувати ідею спроби подолання та досягнення, спроби борсатись та плисти проти течії існування, та досягати чогось у ньому або контролювати, куди вона нас веде. І можливо ця ідея сама по собі була подоланням Ніцше, а також потенційно для тих, хто її приймає. Подоланням цього остаточного висновку про самоподолання недосяжного, ідеального себе та ідеального життя. Аморфація – це почуття готовності прийняти нарешті те, як усе сталося та станеться, жити життям, яке майже щомиті намагається змусити тебе його ненавидіти, крізь призму спроб і невдач, розпачу і суму, втрат, смертей, зради й одинокості, хвороб і всього, що спіткає людську екзистенцію, і все ще дивитись на нього і говорити: так, я люблю життя. Що може бути страшнішим, ніж опонент, який посміхається під час побиття? Тому що іноді для того, щоб побачити прекрасне в речах, потрібно просто почати мислити і бачити прекрасним. І, мабуть, через це Ніцше залишається одним із найвидатніших і найдинамічніших філософів усіх часів.